Поверніть сенс життя. Роки невідомості скільки ще? Мріємо почути голос та обійняти. Ми тебе шукаємо. З такими плакатами щонеділі в різних містах України збираються на акції родичі, друзі, побратими зниклих безвісти військовослужбовців, небайдужі громадяни. Ви точно бачили ці акції. Чимало з вас долучалися до них, чимало живуть у цій невідомості. Офіційно у полоні РФ близько 8 тисяч українських військовослужбовців. Це лише підтверджені. Зниклих безвісти в Україні понад 70 тисяч. Це і військові, і цивільні. І у світі, де оці цифри жорстока реальність, є й ті, хто безжально користується вразливістю родин зниклих безвісти. Ось, наприклад, видурював гроші у сімей українських полонених. СБУ затримала киянина. Ошукали 14 сімей. На Дніпропетровщині банда виманювала гроші у сімей зниклих військових. На Хмельниччині чоловік видурив $4 тисячі у родини зниклого безвісти військового. В усіх цих випадках йдеться про обіцянки знайти інформацію за гроші. Про те, живий чи ні, про місце перебування і навіть обіцянки за гроші повернути з полону. Але у жодному з озвучених вище випадків обіцяного так ніхто і не отримав. Так, ці історії настільки цинічні, що дивуєшся, чи бувають у таких людей гальма в принципі. Раптом у вас виникає думка, та хіба це не очевидно, що це шахрайство? Хіба можна отак повірити, що подібну інформацію може дістати якийсь незнайомець із месенджеру? Тоді уявіть собі життя у невідомості роками. Відчай притупляє раціональність. І так хочеться цю невідомість припинити, а тут шахрай озвучує конкретну суму, обіцяючи це зробити. Як я вже казала, це досить поширена історія. Точніше, таких історій безліч. У цьому відео я детально розкажу лише одну з них. І окрім цинізму, ця історія ще й, чорт забирай, масштабна. Це десятки сімей по всій Україні, які стали жертвами шахрайської схеми. Це мільйони гривень, зароблених на людській біді. Це нахабство і безсоромність до наживи. Отож, ви дивитесь Bihus.info, я Світлана, і сьогодні ми вам покажемо, як працюють такі шахраї. Покажемо переписку з такою, не людиною, бо це слово в даному контексті важко застосувати, такою біологічною істотою, яка виманювала гроші у родин безвісти зниклих, тримала їх на гачку роками. І чесно скажу, у щоденній журналістській роботі доводиться бачити чимало. Іноді здається, що тебе вже нічого не здивує. Але ні. Такого я не очікувала побачити. Тому зараз попрошу вас поставити вподобайку цьому відео. Хоча ні, навіть не так. Я щиро прошу вас накидати реакції на це відео, аби його побачило якомога більше людей. Можливо, когось це вбереже від попадання на гачок шахраїв. А тепер полетіли. Давайте підемо по хронології. Пригадайте 2023 рік, коли вже не було того первинного шоку, як у перший рік повномасштабного вторгнення. У 23-му ми вже якось призвичаїлися до довготривалості війни. Стало зрозуміло, що вона не закінчиться швидко і треба не просто перечекати, поки життя стане нормальним, а це, чорт забирай, і є наше життя. Приблизно тоді ми вже навчилися балансувати між буденністю і війною. Ходили на роботу, в школи, університети, під повітряні тривоги, обстріли і новини з фронту. Але, і це важливо, пристосувалися не лише люди доброї волі, а й ті, хто завжди наживається на чужому горі. Шахраї опанували нову нішу – заробіток на війні. Хтось крав на волонтерці, хтось постачав неякісні чи навіть браковані комплектуючі, амуніцію, а є й ті, хто вирішив заробити на родинах зниклих безвісти. З'явилося чимало телеграм-каналів із типу пошуком полонених та зниклих безвісти, і серед них той, з якого і розгорнулася сьогоднішня історія. Створив цей канал Олександр Прат.
Запам'ятайте це ім'я і псевдонім. Вдивіться у це фото, бо саме ця людина і вдень, і вночі безжально маніпулював, водив кругами і мордував обіцянками щонайменше зо 3 десятки сімей зниклих безвісти. Тепер Прат є фігурантом кримінальної справи. Історія цього шахрайства тягне навіть на якийсь кінематографічний сюжет, на кшталт «Аферист з Телеграму». Десь із такою назвою ви б дивилися це на Нетфліксі. Мне сейчас будут давать информацию, мы там сдвинулись с мертвой точки наконец-то. Наконец-то они пошли на контакт. Сейчас будет более подробная информация, я вам сразу звоню. Отож, як виглядає канал «Афериста з Телеграму»? Популярна тематична назва, на яку дуже легко натрапити. Десятки учасників, готових вхопитися за будь-яку можливість знайти зниклу безвісти рідну людину. Душевне побажання від адміна. Гарного дня, а найголовніше – усім гарних новин. Залишайтеся за будь-яких обставин людьми. Допис з натяками на доступ до інформації. Наступного тижня зустрічатимусь з хлопцями, які вийшли з полону. Також ми чекаємо нового обміну, але самі бачите, що відбувається і які торги. І доступом до самих обмінів. І ми, напевно, поїдемо на новий обмін. Спробую вам щось розказати і показати, як воно відбувається за камерою. А ще дописи про інформацію з тієї сторони. У кого є знайомі зниклі в Курську, буде інформація по Курську. Колонії в Алтайському краї заповнюють нашими і далі везуть до Сибіру. Дописи про збори та їх типу звіти на кшталт. Антена, на яку ви скинули 28 тисяч, вже на фронті. Дякую. Але це так, ширма для підтримки образу. Найцікавіше – конкретні суми та обіцянки в особистому листуванні. Їх нам погодилися показати ті, хто, на жаль, постраждав від цієї схеми. Це родини зниклих безвісти, які свого часу, коли довгий період не було жодної інформації офіційної про рідних, почали шукати її будь-якими способами. Тут давайте поясню. У випадку, коли родина отримує звістку про зникнення безвісти, є офіційний алгоритм дій, який передбачає держава. Це заяви і запити до поліції, Служби безпеки України, Координаційного штабу з питань військовополонених і зниклих безвісти, ДНК-тест. Скільки часу чекати на хоч якусь відповідь чи інформацію – невідомо. І логічно, родини починають пошук самостійно. Де? Здебільшого в чатах, в яких публікують фото-відео полонених чи загиблих. Як ви розумієте, переважно вони російські. Або ж чати, які створюють самі родини зниклих безвісти для підтримки один одного. І діляться інформацією, яку знають просто між собою. Наприклад, отримали відповідь на запит від бригади чи поговорили з побратимами, поділилися, прокомунікували з державою, написали в чат. Отримали відповідь від Червоного Хреста, розповіли іншим. І, власне, в одному з чатів родин і з'явився аферист з Телеграму. Опублікував оголошення про свої послуги. Мовляв, є 2 способи шукати. Є спосіб офіційний – це звернення до державних органів, а є спосіб, який пропонує він. І начебто у нього є своя людина між нами та ними, через яку можна й отримати підтвердження будь-якої інформації. Цінник у валюті. От вам пряма мова. Чтобы они дали точную информацию полностью, описание и все остальное, 500 просят. Лицо, которое между нами и между ними. Если да, то ситуация какая? Вы ложите деньги мне, я за них отвечаю. И как бы я отдаю туда. Если что-то не так, деньги сохраняются, возвращаются. Но, в принципе, в 99% случаях дают информацию всю, которая вам нужна. Абсолютно. Был там 1 или 2 случая, когда не дали информацию. 99% дают. Вот так вот. Это без официальных запросов и так далее. А тепер давайте перейдемо до історії родин. Перша історія Оксани. Її брат зник безвісти наприкінці 22-го року. Згодом сім'я Оксани натрапила на афериста з Телеграму, який запевнив, інформація щодо брата нібито є. Він знає, де і у кого її підтвердити. Тобто Оксана написала йому вже як людині, яка потенційно може розповісти щось про брата.
Це було 3 квітня 2023 року. Я йому написала, і він відгукнувся. Буквально відразу він дав мені свій номер телефону. Я розповіла йому ситуацію, і він сказав про те, що так, я займаюся цими питаннями. Він щось одразу запропонував? Відразу в той же день він сказав про те, що це буде коштувати $500. Це місце перебування, дізнатися? Це будь-яка максимальна інформація про мого брата. Я погодилася, в мене не було жодних питань, які б це гроші не були. Мені навіть в голову не приходило, що якимось чином це може бути якась там навіть брехня, не то що шахрайські дії. Тому в той же день він мені скинув номер банківської карти, це була його карта. Перший же день, Перший день я йому скинула кошти, і як він сказав, все, я запустила це все в процес. Оцей от процес не мав чітких дедлайнів. Обіцянки, якими аферист з Телеграму тримав на гачку, постійно мінялися і не давали зістрибнути, бо давали надію. Наприклад, листування про цей самий процес впродовж дня і повідомлення майже опівночі «Чекайте інформацію о першій ночі». Якийсь період часу я майже взагалі не спала. Це без перебільшень, тому що... Бо чекали, що вночі він щось напише. Він говорив там, в час ночі ждіть. А я, у мене маленька донька. Вона на той момент спала зі мною в одному ліжку. Я вимикала звук, але я сиділа біля того телефону, тому що це питання життя і смерті брата. І на той момент я взагалі навіть не задавалась питання, що це може бути якось по-іншому. І що ця людина може брехати. Ба більше, одразу ж після першої оплати аферист запропонував Оксані написати кодове запитання, на яке відповідь знає лише її брат та члени сім'ї. Це теж входило в оті $500. Мовляв, запитання поставлять чоловікові, він відповість, і так сім'я буде впевнена, що це саме він. Запитання було, як він називає свою племінницю, тобто доньку Оксани. Відповіді так і не було. Натомість аферист несподівано запитує Оксану. Тату на груді. Герб наш єсть? Или що-то вроді тризуб? Так, таке ж татуювання у брата Оксани справді є. Але про його наявність можна було дізнатися, наприклад, із соцмереж. Маючи інформацію, яку родина надала для пошуку, не надто складно погуглити ранні фотографії в інтернеті. Проте оце повідомлення про тату для Оксани було ідентифікатором довіри. Логічно, за цим слідують ще запитання. Який стан? Чи є поранення? Прохання надати фото чи відео підтвердження? І знову очікування. І обіцянки. Я намагаюсь дати вам максимум інформації. Але ж ви розумієте, з ким ми маємо справу. Мені дають інформацію не так швидко, по чайної ложки. О, пам'ятаєте обличчя, яке між нами та ними? Так от, це такий собі магніт. У підтвердження легенди про «все в процесі» аферист надсилає скрін нібито тієї самої людини, яка все може дізнатися, у якому наступне. Все підтвердили, але щось по ньому не сильно йдуть на контакт. Можливо, конфлікт якийсь, чи він не тихо себе поводив. За відео одразу озвучили цифри, а по фото, яке входило в оті $500, нагадаю, поки тиша. Кажуть, що хочуть відео, або при здачі, очевидно, мається на увазі в полон, щось зробив, або там не йде на контакт сильний, а можливо пресують. Передай родичам, якщо досі не передав. І, до речі, після того, як вони сказали за тату, яке тату, вони почали кругами водити. Мовляв, і так багато сказали. Як ви могли побачити, мовою оригіналу тут важко щось зрозуміти, але я й не хочу російською щось вимовляти, тому одразу вам перекладаю на людську. Пунктуація та граматичні помилки у магніта та самого афериста з Телеграму дещо збігаються, тож у вас цілком логічно могло виникнути зараз запитання, чи існує взагалі цей магніт, чи це аферист з Телеграму сам з собою переписується. А що далі? Далі гра на емпатії та довірі. От, наприклад, спроби показати себе союзником. Доброго дня ще раз вам. Чекаю я, все дуже важко, дуже важко. Якби була моя воля, я б вже
і зняв би, і витащив його від тіля, і все. А ще спроби розділити почуття, показавши особистий трагічний досвід. Я розумію, що нема сил чекати. Я сам розумію, в мене 2 товариша. Я зовсім не можу їх знайти. Я думаю, що вони вбиті. На це є всі положення полагати. Але нема підтвердження. Далі ілюзія компетентності та виправдання затримки, ніби намагання підозру перетворити на терпіння. Ви ж до мене звернулися не просто так, а щоб був якийсь результат. Ось я працюю над тим, щоб він був, але дуже важко. Ось з ним дуже важко. Буває таке, що ми просимо відео і нам присилають його там за 3-4 години. А буває таке, як зараз. І найсильніший аргумент – доступ до закритих джерел. Спілкувався я з Магнітом сьогодні. Це людина, яка виходить туди. Він мені відповів: Саша, чекай. Я вже кажу, можете не фото, можете голосове повідомлення від нього. Піднесіть йому телефон, хай він скаже щось там рідним. У такому стані, коли складно думати раціонально, аферист з Телеграму підвищує ставки, пропонує дістати відео брата, але вже за $1000. Далі ще більше заводить розмову за потенційний обмін. Каже, що може порішать і внести в список. У випадку Оксани оці емоційні гойдалки тривали практично 2 роки. І відверто, мабуть, ніхто, окрім людини у такій життєвій ситуації, як родини безвісти зниклих чи полонених, оцей стан не відчує. Проте можна спробувати його зрозуміти. Коли це все закінчилося, коли я зрозуміла, що це дійсно шахрай, і в нього немає нічого про Андрія, і він нічого не знає, наступає такий тваринний відчай, тому що з одного боку ти розумієш, що це все дарма, а з іншого боку ти розумієш, що в тебе більше нічого нема. В тебе просто, пусто. Повна тиша. І куди бігти далі, і що робити далі, і де шукати, тому що всі офіційні організації ти пройшов в Україні, за кордоном ти звертався, і ніде нічого. Тут варто усвідомити, складно не вхопитися за будь-яку соломинку, хоч і примарну, коли більше немає нічого. Це вразливий емоційний стан зі зрозумілих причин. Зрозумілих, на жаль, і шахраям. Таким чином, Оксану аферист з Телеграму шукав на $1500. Але на історії Оксани його заслуги не завершуються. Нині офіційно підтверджено правоохоронцями 27 епізодів за практично 2 роки. Це включно з Оксаною. І це лише ті, які вдалося зафіксувати. Тобто ті, в яких ошукані родичі написали заяви до поліції. І практично усі ці історії чітко по одному сценарію. Аби ви зрозуміли, наскільки усе було схожим від епізоду до епізоду, ось вам ще одна історія. Родини з Харкова, у яких зник безвісти син. Ми поговорили з його мамою, яка теж почала пошуки власноруч і натрапила на того самого афериста. А коли він казав перший раз оці $700? Да. Це за що було? Це за те, що він скаже, що ця людина є в списку військовополонених. І на це 3 тижні йому треба було? Так, він казав, що йому треба 3 тижні. А виявилося потім... А виявилося потім, що щось міняється. У нього постійно щось мінялось. Там кудись перевели. Складно дістати докази, що це та сторона, вона отримує інформацію, що немає офіційних доказів. І потім почало, що можна, в принципі, можна заплатити ще більше. Це коштує там $1000, і тоді будуть точно докази, фотодокази. Практично під копірку. Загалом у всіх епізодах, де аферист вимагав гроші, краю зухвалості не спостерігається. От давайте оголошу увесь прайс. За швидку інформацію про місце перебування – $500-700. Дістати фото-відео – $1000, а інколи бувало і $1500.
Підтвердити статус перебування в полоні – знову $1000. Вплинути на швидкий обмін – $4500 на криптогаманець. В іншому епізоді – $5000 за обмін, згодом 6, а далі навіть $7000 за вигадану можливість побачити рідного у списку на обмін. Коротше, отакими транзакціями з родин по всій країні за 2 роки аферист з Телеграму заробив понад 4 мільйони гривень. І це не якесь злочинне угрупування, це одна людина, яка все організувала. Ну окей, дружину аферист взяв собі у спільники, на її картки жертви перераховували гроші. Ба більше, є їхні особисті розмови між собою, де вони тішаться, скільки заробили на війні і що куплять квартиру доньці на ці гроші. Записи розмов є у правоохоронців, не у нас, на жаль, бо це матеріали справи. І як же так багато людей йому вірили? Він вміло грав свою роль. Окрім всіх маніпуляцій вище, аферист з Телеграму вибрав образ, який, мабуть, чи не найбільше викликає довіру в очах оточуючих. Подумайте і напишіть в коментарі, що найперше спадає на думку, коли чуєш, чим займається людина, і хочеться респектнути. Окей, найперше це військовий, але прикриватися реальним бойовим досвідом не так просто. Тож аферист вибрав образ волонтера. Він дуже переконливо грав волонтера, який допомагає хлопцям. Постійно організовував збори, постійно організовував посилки для хлопців на передовій. Писав про те, що сам виїжджає, що потрапляє під обстріли, виставляв фотографії, коли машини були знищені. От подивіться, ми сьогодні їхали і ледь залишилися живі. І, в принципі, це, мабуть, переконувало, що, можливо, людина направду допомагає, працює, плюс іноді він виставляв якісь грамоти від військової частини. От, будь ласка, бачите, Олександру Прату нагороджено медаллю за незламність духу. За незламність духу реальна грамота якась. Тут важко розглядіти цю печатку. Може, він сам її десь там організував. Плюс те, що ще мене обнадіювало, те, що він не приховувався. Він виставляв відверто свої фотографії в чаті. Він, я бачила, записував відео там, де він на розборі завалів в Харкові і де ручкається з мером Харкова. Тому мені здавалося, що людина, яка там здійснює шахрайські якісь дії, вона не насмілиться. Впевненість афериста розсипалася як картковий будинок, коли його спакували правоохоронці. Це сталося у березні цьогоріч. Нині йому та його дружині повідомили про підозру у шахрайстві. Їм загрожує до 8 років в'язниці. І нині обидва під цілодобовим домашнім арештом. І більше, сподіваємося, цей аферист нікому не завдасть шкоди. Але скільки таких шахраїв існує ще? МВС звітує, що лише торік до поліції із заявами про шахрайство звернулися близько 150 сімей. Шахраї розуміють, що рідні зниклих безвісти військовослужбовців можуть отримувати від держави виплати, у тому числі й бойові виплати. Відтак і шукають жертв, аби виманити ці гроші. Також, кажуть у МВС, злодії можуть вимагати у родин зниклих безвісти гроші за неіснуючі борги зниклого військовослужбовця. Обіцяти інформацію про зниклого безвісти можуть і російські спецслужби. Але це вже інша і досить моторошна історія. Це прямий шлях до вербування, де за інформацію про родича просять не гроші, а виконати завдання. Дізнатися розташування військових частин, критичних об'єктів, взяти участь у проросійських мітингах, підпалити авто чи будь-що інше взагалі. Це, на жаль, досить масово. Ми не можемо говорити про статистику, тому що не проходять якісь масові опитування. Але з нашого досвіду, якщо ви дали свою десь інформацію в інтернеті, чи ваш рідний потрапив в полон, то з дуже високою ймовірністю вам хтось зателефонує. Або шахраї, або російські спецслужби, які хочуть вас завербувати, зробити з вас якогось одноразового агента. І тут треба наголосити, що співпраця
з ними, вона не означає аж ніяк, що рідного відпустять, чи там до нього будуть якісь послаблення. Навпаки, якщо ви сідаєте на цей гачок, то вас будуть просто змушувати до ще гірших і гірших порушень закону, і аж ніяк це позитивно не вплине на долю рідного. І таких випадків не буває. Ніхто його не відпустить, ніхто його не направить на обмін, а потрапити за ґрати, коли, власне, за якісь протиправні дії, це дуже просто і ніякого щастя в цьому не буде. Водночас, на цьому моменті варто переключити фокус на інше. Що створило умови для того, аби родини зниклих безвісти блукали соціальними мережами, в яких повно шахраїв з цинічним бажанням нажитися? Відсутність результату за офіційним алгоритмом дій певний період часу. В Україні пошуком, ідентифікацією зниклих безвісти військовослужбовців та поверненням з полону займається одразу кілька структур. Координаційний штаб від ГУР, уповноважений з питань зниклих безвісти, Нацполіція, СБУ та судово-медичні лабораторії. Вони збирають свідчення з фронту, аналізують фото і відео, проводять ДНК-експертизи. Але центральна роль належить координаційному штабу, який займається процедурою. Але процес пошуку та ідентифікації зниклих безвісти триває надзвичайно довго. З одного боку, через те, що Росія відмовляється надавати списки полонених і приховує тіла загиблих, а доступ міжнародних організацій до місць утримань полонених тупо блокується. І це той випадок, коли складно пред'явити претензії нашій державі, бо тут не усе залежить від нас, а й від Росії, з якою домовитися неможливо. З іншого боку, та у нас повно роботи всередині. Українські родини отримують інформацію від ТЦК про зниклих безвісти з помилками. Або навіть подібні довідки вручають неповнолітнім дітям чи взагалі сусідам. У багатьох бригадах немає патронатної служби. Родини намагаються отримати інформацію від командирів та побратимів, але ті часто не мають права її розголошувати. У поліції можуть поміняти слідчих і контакти родинам не передати. Лабораторії перевантажені і черги на аналізи нескінченні. На результати ДНК-тесту доводиться чекати місяцями. Окей, заради справедливості варто сказати, що зараз цей процес вже набагато ефективніший, ніж був у 22-23 роках, коли той же координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими від ГУР лише створили. Зараз же інформацію збирають і з різних баз даних, і зі свідчень тих, хто повернувся з полону, коли звільнений військовослужбовець згадує, де, з ким і коли був у камері, за яких обставин зустрівся, перетинався з іншою людиною, яку шукають. Також співпрацюють разом з родинами зниклих безвісти. Тому що ніхто так не буде шукати своїх рідних як родини, ніякий штучний інтелект, ніякі спецпрограми серед обсягу тієї аудіовізуальної інформації, яка з'являється в інтернеті, не зможе ідентифікувати ту чи іншу особу. Родини часто переглядають дуже багато інформації, когось знаходять, вони отримують якісь відомості, вони займаються таким ще часто народним розслідуванням, тобто вони намагаються самостійно зв'язатися з тими, хто повернувся з певних місць, так, і вони намагаються теж надати нам якусь інформацію. І ця співпраця реально добре, це точно правильно. Тобто не те, щоб державні структури не хотіли шукати, але може скластися враження, що вони просто-напросто не можуть. Бо інструменти для пошуку обмежені. Тому логічно напрошується висновок. Державний механізм пошуку зниклих безвісти потребує удосконалення на усіх можливих етапах. Цей процес може бути довгим і складним, але, очевидно, він необхідний. Як і необхідно протидіяти шахраям, які аморально розводять на гроші людей у складних життєвих обставинах. Зараз буде гайд про те, як не стати жертвами шахрайства та підтримати родини зниклих безвісти. По-перше, залишатися самим у ситуації, коли рідна людина зникла, це небезпечно. Тому це
Перше, чого варто уникати, аби не попастися на гачок шахраїв. Тут допоможуть спільноти родин зниклих безвісти чи полонених. Акції на підтримку цих родин – теж один із способів не залишатися наодинці. Тому бачите таку акцію, не полінуйтеся підійти і підтримати. Друге, ніхто, окрім координаційного штабу, не може вплинути на обмін чи додати когось у списки. В будь-яке повідомлення, де за будь-яку взаємодію починають вимагати гроші, послуги і так далі, це 110%, що це шахрай. І тут треба тільки рапортувати до правоохоронних органів. Крім заяви до поліції, розкажіть про це і контактній особі в координаційному штабі. Або про те, що з вас просять гроші за інформацію, або про те, що вас намагаються вербувати. Не будьте в цій ситуації наодинці з ворогом, ви програєте. Тому фахівці підкажуть, що робити, як поводитися в такій ситуації, які кроки далі робити, щоб вас не затягнуло, щоб вас не змусили, щоб, користуючись вашою слабкою і вразливою позицією, негідники з того боку не зробили вам гірше і вашому рідному. Третє, приготуйтеся до того, що це не буде швидко. На жаль, дуже часто це тривалий процес, тому треба налаштуватися, що це не буде завтра-післязавтра, це не буде наступного місяця часто. Часто минають роки, поки стає щось відомо. Тому що, наприклад, завдяки цим обмінам повернулися, зокрема, люди з таких місць, з яких раніше ніхто не повертався. Це основні пункти, про які наголошують у координаційному штабі. І на цьому давайте завершувати. Вангую, ви вже і так достатньо вражені. Отож, що хочу сказати наостанок. По-перше, напишіть у коментарі слова підтримки для пані Олени та пані Оксани. Їхні сім'ї переживають складний момент, і вони поділилися своєю історією з вами. Аби інші родини не потрапили на гачок шахраїв, аби ті ж самі шахраї, зрештою, були покарані. По-друге, я розумію, ця тема складна і, можливо, не усі з вас додивилися аж сюди, але якщо ви тут, вас, очевидно, зачепило. Тому поширте це відео друзям, нехай його побачить більше людей. Ну і третє – підтримка редакції. Будемо дуже вдячні, якщо підтримаєте нашу роботу, усі посилання під відео. Але перш за все, до пункту 1. Дякую. На цьому у мене все. Побачимось!